отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. І про те, які саме ракети і звідки запускала РФ цієї ночі та вранці по Україні, подробиці дізнаюся від речника повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, студія Героям Слава! Ранкова масована атака по трьох регіонах України. Дві третини ракет сили ППО збили. Розкажіть нам, звідки вони їх запускали і про що свідчить така от комбінована атака ракетами різного типу? Переважно пуски, звідки здійснювалися ракети, саме з бомбардувальників Ту-95, це вже стандартно Саратівська область, звідки вони запускали свої ракети Х-555 та Х-101. 9 крилатих ракет було випущено, 6 з яких збито нашими силами і засобами протиповітряної оборони. Також, крім того, випускали ракети саме Х-59 та Х-69 з Белгородської та також з акваторії Чорного моря, звідки противник намагався атакувати наші інфраструктурні об'єкти. Зокрема, 8 ракет вдалося збити із 9, що досить непоганий результат показує на роботу наших підрозділів. Крім того, ворог застосовував і свої ракети типу «Кинжал». Зокрема, 4 ракети випустив з Рязанської і Тамбовської областей по нашим енергетичним об'єктам. На жаль, боротися з такими ракетами можуть лише ті засоби, які вже довели свою високу ефективність бою, а саме «Петріот». Ми розуміємо, що для того, аби прикрити наші всі інфраструктурні об'єкти, потрібно досить багато таких станцій, саме систем ППО, щоб прикрити і станції, і інші важливі об'єкти, які в нас є. Крім того, ворог застосував після досить довгої перерви ракети «Калібр». 8 ракет випустив, 6 з яких нам вдалося ліквідувати. Також уже звично, на жаль, застосовував свої підрозділи зенітні ракетні і бив по Харкову С-300, а так дві ракети він випустив по цьому населеному пункту. Ну і дві ракети «Іскандер-К», одну з яких нашим силам оборони вдалося знищити. От специфіку, якщо враховувати цих ракет, що можна, як проаналізувати цю тактику комбіновану? На що вони розраховували? Ну, звісно, що вони розраховували на подальший терор, на ураження наших об'єктів інфраструктури після нетривалої паузи, яку ми бачили останніми днями. Ворог зараз вдався до повторних комбінованих масованих атак з метою повністю дестабілізувати обстановку і вивести з ладу наші об'єкти критичної інфраструктури. Однак ми бачимо, як ефективно продовжуємо застосовувати всі наявні сили, засоби, які в нас є. Звичайно, що для того, аби повністю наблизити до 100% ефективність ураження повітряних цілей, нам потрібно більше засобів, зокрема «Петріотів», і не тільки. Це і засоби ППО середнього радіусу дії, такі як «Насамс», «Айрісті», та малого радіусу дії, до прикладу, як «Гепард», «Евенджер» та інші. А для превентивних дій? Що ми потребуємо? Для превентивних дій це зрозуміло, що нам необхідні літаки F-16. Звичайно, що окрім того, крім самих літаків, досить велику роль будуть грати і ракети, які будуть, тип озброєння, який вони будуть на собі нести, і їх дистанція ураження. Звичайно, що вороги на підльоті, вони розумітимуть, що близько наближатися до кордону з Україною не варто. І звичайно, що це дещо допоможе нам боротися з саме носіями деяких ракет, таких як Х-59, наприклад. Однак і на цьому ще не все. Звичайно, що необхідно розвивати, більше посилювати і наземні станції ППО великого радіусу дії, такі як «Петріот». Якщо ми говоримо про ці от ракети Х-59, а в чому їхні особливості? Вони їх почали частіше застосовувати, я правильно розумію? Так, останнім часом вороги почали набагато активніше застосовувати ракети Х-50, Х-69 для того, аби вражати різні об'єкти наші інфраструктурні. Вони не дуже відрізняються за своїми характеристиками, однак Х-69, вона є дещо більш модернізованою, так, має більшу дальність ураження та дещо більшу потужність. Призначені вони, як ми бачимо, вороги намагаються використовувати для ураження різних наших об'єктів, наземних об'єктів, в тому числі енергетичних.
Пане Ілля, я згадаю ваші прогнози, які базувалися на аналітиці і на логіці, пов'язані саме з поставками військової допомоги за кордону для України. Ви казали, що будуть посилюватися інтенсивність атак з боку Росії. Нині, що ви можете сказати? Їхні цілі лишатимуться незмінними, тобто в зоні, такої червоній зоні по всій Україні, які об'єкти можуть опинитися? І чи будуть ці атаки тривати? Ну, звичайно, як ми бачимо, після нетривалої перерви ворог відновив свої масовані удари, і звісно, що він буде продовжувати це до тих пір, допоки вбачатиме свою стратегічну доцільність, так і допоки матиме засоби безпосереднього ураження. Звісно, що ворог намагатиметься продовжувати атакувати, однак основна його ціль – це повне знищення взагалі нашої країни, виведення із інфраструктури, із ладу, так, нашої інфраструктури, та завдання нам максимальних збитків, оскільки саме такі удари, вони спрямовані більше на терор місцевого населення, зробити життя всередині країни нестерпним. І звісно, що вони намагаються такими ударами завдавати нам якомога більших болючих втрат саме по тилу нашої країни. І тоді поговоримо те, що на Східному фронті відбувається, там, де застосовують тактичну авіацію і КАБи. ФАБи. Наскільки інтенсивно це відбувається? І саме, от, наприклад, в зоні Куп'янська, там, де вони намагаються зараз наступати, або на інших відтинках фронту? Як ви бачите, по прифронтовій території ворог взяв тактику випаленої землі. Він досить активно щоденно використовує десятки керованих фугасних авіаційних бомб для ураження навіть невеликих позицій. Таким чином він намагається вирівняти все з землею та для того, аби просунутися далі в тили наших військ. Звичайно, що цьому можна протистояти. Для цього ми потребуємо також і різних ракет для комплексів наших, які виконують завдання на передньому краї. Так, і не тільки іноземних, а в тому числі до тих, які вже в нас знаходяться на озброєнні, це і системи С-300, і Буки, і також і ПЗРК малого радіусу дії, оскільки інколи нашим хлопцям, які знаходяться на передовій, їм також вдається збивати і ворожу авіацію, як тактично, так і армійську. А щодо запасів ракет у росіян, чи можете поділитися інформацією, якщо така є, скільки, які типи в них? Ну, саме про кількість цього озброєння сказати, напевно, не зможу, оскільки це більше питання до наших колег із головного управління розвідки, вони, напевне, знають. Однак, зрозуміло, що в Росії зберігається достатня кількість. Як ми бачимо, зараз вони відновили і пуски калібрів, в тому числі продовжують також атакувати нас ракетами із стратегічної авіації типу Х-555, Х-101. Збільшили інтенсивність нанесення ударів керованими авіаційними ракетами Х-59 та Х-69. Тож в противника зберігаються ще потужності, в нього є достатньо накопичених ракет, так, якими він може проводити ці операції. Інша справа, що він використовує певний час, так, планує свої операції для нанесення саме в той чи інший відтинок часу по нашій інфраструктурі своїх повітряних ударів. І застосування росіянами дронів шахедів. От цієї ночі їх не було. Росіяни відійшли від тактики комбінованих атак ракети-дрони. Чи от що може бути причиною? Чи, ну, сказати, що вони економлять, то навряд чи. Тому що вони навіть на своїй власній території вже виробництво роблять цих дронів. Так, це відомо лише нашому противнику. Скоріш за все, він вирішив дещо взяти таку паузу, так, і це виходить із їхньої стратегії, так, з доцільності застосування. Ми зараз бачимо, що ворог значно збільшив акцент на використання саме ракет різних типів, як крилатих, так і керованих, в тому числі і таких ракет, як Кінжал. Він зараз обрав тактику саме нанесення ударів. Ми бачимо по західним областям нашої країни, тобто намагаються виявляти і бити саме там, де можуть бути наші інфраструктурні об'єкти, в тому числі по логістичній інфраструктурі. Ми всі розуміємо, для чого він це робить.
І декілька питань, знаєте, скажімо так, з сторони сухопутних військ, але вони вам не чужі. Пане Ілля, от ми говорили з першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Він казав про те, що по Нікополю і Нікопольщині росіяни почали цілити по цивільних з FPV-дронів. Взагалі, чи є можливість, інструменти захисту саме проти FPV-дронів? Ну, звичайно, це РЕБ. В повітряних силах ми також широко застосовуємо радіоелектронну боротьбу для протистояння російським ракетам досить ефективно. І, звісно, що це один з таких високотехнологічних засобів, який дозволяє нам ефективно протистояти безпілотникам. Так, ми бачимо, що зараз на передову виходять саме ведення війни. Це різного типу безпілотні літальні апарати. Окрім FPV, в нашій царині ворог використовує активно свої розвідувальні дрони, такі як «Орлан», «Зала», «Суперками», для того, аби виявити наші станції ППО, системи ППО, так, для коригування і наведення своїх ракетно-бомбових ударів. Тому РЕБ, як перспектива, це, звичайно, необхідний засіб для подальшого ведення війни, протистояння безпілотним літальним апаратам противника. Пане Ілля, я дякую за цікаву, як завжди, розмову. Чекатиму на нову зустріч, і най вона буде більш, знаєте, на такі експертні теми, а не з таких приводів, як сьогодні. Це був Ілля Євлаш, речник повітряних сил ЗСУ. І про ситуацію на півдні України докладніше розпитаю Дмитра Плетенчука, начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Я вас вітаю, пане Дмитре. Слава Україні! Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів. Отже, після перерви росіяни знов вдарили з акваторії Чорного моря. Скільки кораблів було задіяно? Якими ракетами вони наносили удари? Ну, задіяно було 2 одиниці. Це підводні човни класу «Варшавянка». Вони є носіями крилатих ракет. Кожен з них може мати на борту до 4 ракет, які він може запустити. З підводного положення він їх запускає. Можемо підтвердити сам факт, що вони їх застосували. Це третій підтверджений військово-морськими силами випадок застосування носіїв крилатих ракет протягом більше ніж півроку. Очікувано повністю, тому що, в принципі, вони намагалися вже кілька разів виходити в море саме субмарінами. І коли вони вийшли напередодні, ми так само попереджали в етері, що може бути застосування. Проте, станом на зараз інформація ще верифікується, але можемо констатувати, що більшість цих ракет було знищено і свої цілі вони не досягли. Переважна більшість, скажу так. Остання інформація, яку я отримував, це те, що субмаріни поверталися до пункту базування в Новоросійську. Мабуть, вони вже зайшли, але я зараз ще цю інформацію підтвердження не отримав. Мали зайти, в принципі. Пане Дмитро, зараз шириться тривога у північних регіонах, на сході, і в повітряних силах повідомляють про ракетну загрозу саме з північно-східного напрямку, а з південного. Чи є загроза на тепер повітряних атак? Загроза є завжди. По-перше, не слід забувати, що в Криму вони використовують мобільні платформи для запуску. Це протикорабельні комплекси, БАЛ, Бастіон, це такі ракети, як «Онікс», «Х-35». Досить вже старенька, але тим не менш. «Онікс», як ви знаєте, має досить велику швидкість, його важко збивати насправді. Тому, в принципі, нехтувати небезпекою не варто, в принципі. Але ці застосування, вони досить складні. І вони не такі часті. Сьогодні вони, наприклад, запускали один «Іскандер-К», скоріш за все, з території Криму саме. Але сьогодні вони цю атаку комбінували саме з крилатими ракетами морського базування. Не слід забувати так само, що є ще і повітряна складова, і ракети повітряного базування так само сьогодні використовували для атаки у нас у південній частині України, і вони так само теж збивалися. Все ж хочу уточнити. Тобто підводні човни, є така інформація, припущення, що вони відводять. А що собою представляє угруповання військових кораблів нині в акваторії Чорного моря? Взагалі вони там є? І чи змінилася їхня тактика, маршрути? Насправді тактику їм змінити досить важко. І субмаріни вони використовують саме тому, що не хочуть ризикувати надводними кораблями. Тому що з цим у них ситуація досить складна. Якщо підводний човен
чи має можливість хоча б приховано пересуватися в акваторії Чорного моря. Так, він не може підійти близько до нашого узбережжя, тому що там глибина не дозволяє. Але йому це і не треба. В принципі, радіус дії ракет – це мінімум 1000 кілометрів. Тому йому достатньо вийти просто на пускові рубежі і здійснити запуск цих ракет. Але сказати, що, ну, знов-таки, це було прогнозовано, це було очікувано. Вони посилили, щодо зміни тактики, вони посилили повітряну складову, а саме задіють літаки для викриття надводної обстановки, для того, щоб моніторити ситуацію в морі, тому що вони не можуть для цього використовувати саме корабельне угрупування. І так само періодично застосовують літаки для нанесення вогневого ураження, в тому числі як ракетним озброєнням, так і керованими авіабомбами. Повітряна складова так само включає в себе і наявність великої кількості розвідувальних дронів різних модифікацій. І, до речі, протягом минулої доби було ще один знищено. Ці втрати у них постійні. Збиваються вони періодично силами оборони Півдня. Але ворог готовий миритися з такими втратами, незважаючи на досить високу вартість цих дронів. Але вони ведуть ними розвідку південного берегу України та акваторії Чорного моря. Так, я бачила ваші заяви напередодні. Ви назвали оцей комбінацію цих дронів за парком. Інтенсивність не падає, так? Вони так само її задіють і після цієї повітряної атаки? Ну, насправді у них великого вибору нема цього приводу. І це вимушена міра. Якби вони могли, мали можливість використовувати для цього штатно, наприклад, розвідувальні кораблі, а у них залишається він фактично в строю один, тому що два поза межами акваторії і ще Іван Хруст, який отримав пошкодження обладнання. Тому так вони компенсують. Окрім того, не слід забувати, що втрата двох одиниць А-50, які викривали обстановку по всій лінії бойового зіткнення, фактично, так само зараз недоступні. Тому вони беруть, можна сказати, кількістю одиниць. Тоді поговоримо про наземні пускові платформи. Знищення цих пускових установок С-400 на аеродромі Джанкоя. І вже офіційні заяви про передачу 100 далекобійних ракет «Атакамс». Як це вплинуло на саме угруповання російських військ в Криму? Що там відбувається? Чи є ознаки перегруповань? Або вони переходять в глуху оборону, зводять фортифікаційні укріплення? Ну, одне іншому не заважає, насправді. Спорудження фортифікаційних споруд – це лише спосіб перестрахуватися, підготуватися до можливого розвитку бойових дій, як вони це бачать. Це по-перше. По-друге, так, звісно, коли зникає якась частина ППО, так, коли воно банально знищується, відповідно, з'являється вікно можливостей. Ви, в принципі, можете робити висновки самі, але якщо передивитися хроніку, ви побачите, що після того, як було нанесено ураження по пусковим С-300, С-400, наступною жертвою став корабель «Комуна». Тому, відповідно, все це можна пов'язувати в один комплекс заходів, заходів бойового застосування після відповідного планування. З їхніх пабликів просто можна судити до того, що вони вже прогнозують, що атаки будуть на Криму, чи вони в глуху оборону там переходять. Є такі ознаки? Насправді, досліджувати їхні пабліки – це розвага для людей з великою кількістю вільного часу і міцною нервовою системою. Тому що те, що вони там пишуться, зазвичай не маючи аналогів в мірі С-500 і тому подібні. Ні, вони якраз побоюються наступу на Крим з боку України, звільнення Криму. Я до цього веду. Ви знаєте, ми відкрито, відверто, особисто я вже більше року в прямому етері попереджаю тих, хто в порушення усіх вимог чинного міжнародного законодавства заїхав в український Крим, незаконно там перебуває. Нешановні гості, самий час, який спливає насправді,
покинути цю територію. Тому що будівництво залізниці – це, ну, зрозуміло, рішення керівництва так званої Російської Федерації, щоб убезпечити військову логістику. В той момент, коли Крим знову стане фактично для росіян островом, тікати вже буде пізно. І після цього можна буде повернутися у свою рідну гавань після фільтраційних заходів відповідно. Тому саме час якраз покинути український Крим. І насправді, ви знаєте, стикався я в пабліках з ниттям місцевих маклерів, у яких впали продажі, окрім того, деякі види нерухомості нежитлової так само виставлено на продаж, тому що у тих, хто трошки розумніше, є розуміння того, що розбудовувати там туристичний бізнес, так би мовити, розбудовувати там якесь майбутнє, в принципі, перспективи нема в складі Російської Федерації. І до деяких людей там нарешті ця інформація почала вже доходити, незважаючи на оту стіну пропаганди, яка має місце постійно в російському інформаційному просторі. Там, насправді, окрім пропаганди, нічого більше і нема. Пане Дмитре, чи хочу встигнути розпитати вас за лівобережжя Херсонщини. Поділіться інформацією, якою можна поділитися, що там відбувається. Якщо брати гуманітарну складову, ситуація досить складна. Російські окупанти, звісно, нехтують усіма правилами поводження на окупованих територіях, законами і звичаями ведення війни. І все це документується, все це відповідними структурами розглядається, вся ця інформація акумулюється, і відповідні впровадження так само розпочинаються. З подальшими, звісно, наслідками юридичними і фінансовими для так званої Російської Федерації. Це перше. Друге. Ми спостерігаємо те, що так, ставлення до місцевих вкрай неприємне. Людей можуть просто не впустити населений пункт в лікарню, тому що їм треба приховати якісь свої пересування. Люди можуть просто зникати, їх періодично примусово депортують. Іноді це робиться з подвійною метою. По-перше, щоб приховати свої пересування, по-друге, щоб банально розграбувати будинки цих людей, таких фактів дуже багато. Це що стосується гуманітарних. Що стосується військових, так, протягом цієї доби, перепрошую, минулої доби, було відбито 4 ворожих атаки на позиції українських морпіхів в Кринках. Ворог поніс втрати, ми продовжуємо утримувати цю ділянку. Дякую вам, пане Дмитре, за новини, якими ви поділилися, за інформацію. Це був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня.